босс таки завалив закупки ліків у серпні. Я попереджав особисто міністра Мусія. Країна у небезпеці. А у відповідь? Відповідати на ваше провокативне запитання не буду. Тож, хто тепер у керма? І кого я попереджаю сьогодні? И это в политической элите называется не коррупция. Оказывается, это рубинутское дело. И срали они вообще в конечном счете на людей. Команда люстратора повертається до високих чинів з Міністерства охорони здоров'я. Існують спровоковані запитання, які не мають відношення до теми. Трохи більше місяця тому я назвав два прізвища. Власне, ось це перше обличчя – Олег Мусій. Щоправда, тоді він ще був міністром охорони здоров'я. І тоді ж він назвав мене провокатором. На мої прямі запитання відповідати міністр відмовився. На сьогодні предмету для дискусії я не бачу. І тому відповідати на ваше провокативне запитання не буду. Коротко, імовірно, чому міністр Мусій так нервував, почувши мої запитання? Кожного року МОЗ проводить закупки. Частина препаратів – дорогі медичні засоби для лікування гепатиту, ВІЛ, онкогематології та інших серйозних захворювань. Наприкінці літа до моїх рук потрапив ось цей документ. У ньому трохи більше 30 різних найменувань. А також ціни, за якими фармацевтичні компанії пропонують їх купляти МОЗу. За хвилину ми повернемося до прайсів. Бюджетний закон говорить про те, що якщо вам міністерству дали 100 мільйонів, то товари ви можете купити тільки на 100 мільйонів. Если его рыночная цена другая, пересчитывайте потребность, и товары вы купите меньше. Так говорит бюджетный закон. Дурной, тупой и гадкий. Минфину до сраки, Минэкономики, в общем, до лампочки, бюджетному комитету до лампочки. У чому суть? У своїй пояснювальній записці вже екс-міністр доповідав, коли планували закупку, вони брали за основу ціни на ліки 2013 року. А оскільки долар виріс, то і ціна на препарати зросла. Тепер на практиці. Ось фармацевтичні компанії. Вони збираються продати ліки міністерству. МОЗ має певну суму грошей на них і оголошує торги. Долар піднявся, тому компанії пропонують за новим курсом. Але, як кажуть, фішка у тому, що грошей за новим курсом. На повний список ліків не вистачає. Торги не відбуваються. Їх переносять. Потім ще раз переносять. Перший зам міністра здравоохранення по суті, несет повну відповідальність за те, що він завалив всі торги. Я не знаю, яку задачу йому ставили, зачем все это он делал. Потому что я с ним встречался в мае, у него лежало на столе готовый тендер, который он опубликовал через два месяца. Через два. Что он делал два месяца, это только космосу понятно. А далі ось така комбінація. Серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. І все, кінець року. Часу нема. І якщо не закупити терміново, країна взагалі залишиться без препаратів. Жодних. Мовляв, діватися нікуди, закуповуємо те, що можемо. А до цього моменту ніхто і не ворушиться. І у чому запідозрили міністерство? Ось ця порівняльна таблиця, яку ми показували декілька хвилин тому. Подивіться, Україна фактично може придбати ліки на порядок дорожче, ніж пропонують іншим державам. Інколи накрутка взагалі виходить за рамки здорового глузду. Так, наприклад, позиція номер 15 нам пропонують купити дорожче на 270%, ніж болгарам. Одні і ті самі препарати – Молдова, Болгарія, Чехія – їм такі ж самі препарати пропонують суттєво дешевше. І нам пояснюють можливу ситуацію із затягуванням тендерів. І звідки беруться такі ціни, так би мовити, ексклюзивні. Адже як вони сформовані були минулого року, ні для кого не секрет. Ми всі розуміємо, да, яка у нас була влада. Да? Ми знаємо, що ціна була завищена. Где-то эти деньги были. И если автоматически вот эта цена, в которой уже была коррупционная составляющая, ну возьмем 30%, да, поднимается на 30%, то коррупционная составляющая, она остается. Понимаете? Мы понимали, какие задачи поставили. И мы понимаем, что мы в патовой ситуации. В патовой ситуации. Что время будет затягиваться, намерено, чтобы появились вот такие прайсы. Эти прайсы дают доходы. А найцинічніше, міністр Мусій подав уряду пояснювальну записку, в якій зазначив,
Проект постанови не містить ризиків корупційних правопорушень. Мовляв, постанова не потребує громадського обговорення. І підписав. Наприкінці літа я особисто тоді ще міністру Мусію поставив два конкретних запитання. Чому Україна збирається купити препарати в рази дорожче, ніж сусідні держави? Друге, хто і чому зриває торги? У відповідь люстратора звинуватили у провокаторстві, мовляв, все під контролем. Після акцептування Міністерством охорони здоров'я тендерних закупівель і цін, тоді буде предмет для дискусії. На сьогодні предмету для дискусії я не бачу, і тому відповідати на ваше провокативне запитання не буду. Жовтень місяць, тендери зірвано, препаратів немає. Олега Мусія знято з посади міністра, як і його заступника Салютіна Руслана. Розпочато розслідування. Сьогодні виконувати обов'язки міністра охорони здоров'я призначено Василя Лазурищенця. Люстратор знову особисто ставить два питання новому очільнику. Хто і як формує прайси? Звідки беруться такі накрутки? Справа в тім, що відповідальність за ціноутворення і за реєстрацію ціни несе Державна інспекція з ціноутворення при Міністерстві економіки. Хто конкретно несе відповідальність, буде нести за закупку тих препаратів тендера, який був сорван? Якщо можна, я вам відповім на це запитання. Справа в тому, що зараз мова йде про те, що є ситуація, з якої треба знаходити вихід і не шукати винуватих. Ні, так хорошо, хто що буде далі? Ми і так знаємо, хто винуватий, хто проводив ці торги. Новий керівник намагається запевнити, ситуація змінилася вже сьогодні. Міністерство, мовляв, тепер повністю відкрите. Запрошують нас до співпраці, але люстратора цікавить прізвище. Хто персонально буде тепер відповідати за закупівлі? Нас інтересує ім'я і фамілія. Одна людина не може вирішити питання того, що, щоб провести тендер. Працює ціла команда, відповідають всі. Все міністерство відповідає. Нове прізвище ми таки чуємо. А персонально буде заступник міністра Мороз. По функціональним обов'язкам Євген Денисович. Дякую большое. Будь ласка. Відповідати буде Євген Мороз. Ось він. Звісно, разом із новим очільником Василем Лазурищенцем. І на додачу, люстратор відправив запит до Генеральної прокуратури. Нас цікавить, на якому етапі слідство стосовно Мусія та Салютіна. Вже у підсумковому випуску ми обов'язково покажемо результати роботи правоохоронців. Не пропустіть!